Зануритися в епоху середньовіччя пропонує фестиваль «Тустань», який стартує 3 серпня. Маєте нагоду спільно штурмувати фортецю, а ще взяти участь у лицарських боях, потанцювати, поспівати та навіть посмакувати автентичною кухнею. Дійство уже за традицією відбудеться у мальовничій місцині Карпат у селі Урич, у підніжжя стародавньої Тустані, на скельної фортеці і митниці 9-16 століть. Тож поспішайте придбати квитки, адже ближче до фестивалю їхня вартість зростатиме.